Дмитрий Нагиев купил дом в Подмосковье. Жена изменщика Прохора Шаляпина показала грудь. Да, Вася, сейчас такие новости появляются в ленте. Ну а что заинтересовало шоуманию, смотрите далее. Автор телевізійного серіалу «Ігри престолів» Девід Беніоф та його дружина, 42-річна зірка стрічок «9 ярдів» і більше, ніж кохання, акторка Аманда Піт, стали батьками утретє. У пари вже підростають дві доньки. І тепер у дівчаток нарешті буде молодший братик. Застреленими у власному будинку у Лос-Анджелесі знайшли репера Ерл Зайс та акторку і колишню танцівницю Бейонсе Стефані Мозлі. Поліція розробляє дві версії трагедії – убивство та самогубство, бо тіла подружжя виявили у їхній спальні. Більше схиляються до думки, що спочатку репер застрелив дружину, а потім перервав і власне життя. Близький друг пари дав покази, що Зайс та Мозлі були на межі розлучення через відому співачку, ім'я якої чоловік не називає. Причому у гречку з нею скочила саме Стефані, чим і спричинила трагічну розв'язку любовного трикутника. Співучий стиліст Сергій Пастух випустив перший україномовний кліп на пісню «Мила». До того ж у дуеті з таємничою білявкою. Нагадаємо, нещодавно шоуманія бралася зробити із гламурного, манірного фріка пастуха більш-менш класичного чоловіка. Сергій подолав випробування армією, сільською працею, екстримом та консультацією дизайнера. Усе заради повернення екс-нареченої журналістки Олени Філонової. Скажи мені, а що твоя дівчина каже тобі? А моє серце зараз вільне. Ти пропонуєш? Дівчата, серце вільне. Подивіться, будь ласка, зараз будемо намагатися вдягнути так, щоб вам щось сподобалося. Та хоча пастуху і сподобався новий образ, у кліпі він знову взявся за колишнє. Довге волосся, стрази і макіяж. Ну а хто це підспівує йому тоненьким голосочком? Шоуманія вам розкаже незабаром.